Ігоре, ми співпрацюємо з вами вже 2 роки в напрямку міжнародних та внутрішніх перевезень. Чому ви обрали саме Raben Україна? Це була рекомендація від наших партнерів, тож ми вирішили спробувати. І вже після перших перевезень у нас не виникало бажання звертатись до інших компаній. Все пройшло досить чітко і в обумовлені терміни.